Тим часом хвороба-катастрофа продовжує вриватися в життя українських родин. Уже четвертий випадок захворювання на дифтерію зафіксували працівники Міністерства охорони здоров'я. Так, в Центральну районну лікарню Чернігівщини госпіталізували 11-річного хлопчика. До цього 5 днів дитина перебувала вдома без спеціалізованого лікування. За цей час недуга зуміла суттєво нашкодити дитячому організму. Медики, виявивши дифтерію, одразу ввели сироватку. Наразі стан хлопчини тяжкий, він перебуває в реанімації. Попри це, медики все ж запевняють, противодифтерійний компонент йому ввели вчасно. У МОЗ тим часом наголосили, єдиний спосіб уникнути наскладної хвороби – вакцинувати своїх дітей і ревакцинувати дорослих.